Мікрорайоні Варварівка занепокоєні місцеві жителі скаржаться на з якихось причин недомонтований під час заміни електроопор дерев'яний стовп. Вже близько 3 років стовп поодинак хитається під час сильного вітру та лякає перехожих. Підточений десятиліттями, зливами, дятлами стовп мали демонтувати під час заміни старої лінії електропередач з дерев'яними опорами на бетонні. Цей стовп може повалитися на наш забор, в кінці кінців. Хто за нього теж буде нам повертати гроші? На сусідський забор. Тут днем стоять машини, дорогі машини. Тут рядом знаходиться лікарня. Не дай Бог, він упаде на людей, на машину, на дітей. Вже декілька років дерев'яним стовпом цікавляться всі, окрім тих, хто мав його своєчасно демонтувати. Був у нас тут случай, як-то вечором виходимо з жіною во двор, хто-то голоса якісь, заглядуємо, включаємо світ, сидять 2 чоловіка на стовпі. Я кажу, а що ви робите? Я кажу, а ми зараз його акуратненько зріжемо, повалимо і уберемо. Тож, в чиї двері стукати? Хто може вирішити проблему? Мы обращались и неоднократно звонили на горячую линию Николаев Обленерго или Обленерго, 0800 там номер. Принимали нашу заявку, 2 раза звонила я, несколько раз мой муж. Все, ну, меры приняты были никаких на данный момент. В спробах отримати коментар від «Миколаївобленерго» наша знімальна група застрягла в замкнутому колі. Близько 10 перенаправлень та передзвонів знадобилося, аби почути хоча б щось змістовне. Що я можу сказати? У нас є єдиний центр, кол-центр. Так. От «Обленерго». Що там далі ваш номер телефону? Це телефон прийомний. Взагалі-то вони повинні були дати номер телефону головного інженера. Хорошо, ви можете дати мені його номер телефону? Городской номер. Так, сейчас, минуточку. Но на данный момент его нету. Главного инженера, они где-то на линии отправят. Хто зна, може в стовпі ті, хто мав його демонтувати, вбачають якусь пам'ятку архітектури або він ювілейний. Та всі знають, що нічого вічного не існує, особливо коли мова йде про деревину. Олександр Гордієнко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.